Ще минулого літа на узбережжі Азовського моря ніде було яблуку впасти. В сезон до Кирилівки, Бердянська чи Приморська приїжджали тисячі людей. Тепер замість натовпу туристів – порожні пляжі та зачинені бази відпочинку. Охочих плавати чи засмагати в окупації немає. Там росіяни і ці ДНРовці, так називаємо, ЛНРовці просто кошмарять людей. Дмитро – власник однієї із баз відпочинку на узбережжі Азовського моря. Каже, на цей курортний сезон хотів побудувати великий басейн, аби медузи не псували людям відпочинок. Втім, усі плани на літо зруйнувала війна. Нині Дмитро волонтерить у Запоріжжі, а його база зачинена та пограбована. Порозбивали вікна, повскривали двері, познімали плазмені телевізори. Не так сильно, як це в деяких базах. Бази в основному державні забирають, селять, все вивозять оттуда, виносять. Населення заставляють працювати. Хто дуже патріотично настроєний, тих крадуть. Дмитро розповідає, із населеного пункту, де знаходиться його бізнес, чимало людей евакуювалися. Ті, хто залишився, страждають від свавілля окупантів. Відпочивальників немає, а люди, які де-не-де зустрічаються на пляжах – це місцеві або жителі сусідніх тимчасово окупованих міст та сіл. Втім, гарантувати безпеку там неможливо, каже очільник відділу туризму обласної військової адміністрації. Ніхто не може гарантувати санітарні умови. Це отруєння і все інше. Тобто це перше, от що. Потім все ж таки в нас бойові дії, заміноване узбережжя і так далі. Попри усю небезпеку для людей, окупанти тиснуть на власників баз та змушують їх відчинятися, повідомляють у профільному відділі. Підприємцям радять фіксувати усі злочини рашистів, аби надалі притягнути ворога до відповідальності, підкреслюють у відділі туризму. Азовське узбережжя – це велика частка туристичного збору. Якщо рахувати у валовому, то є такі підрахунки, що галузь заробляла за рік приблизно 20 мільярдів гривень і плюс 110 приблизно тисяч робочих місць. Люди, з якими ми поспілкувалися на вулицях міста, кажуть, через війну ніякого відпочинку цього року взагалі не планують. Але за морем дуже сумують і мріють про час, коли зможуть повернутися. З такою обстановкою нет настроєння навіть на відпуск. Я з дитинства прожив Бердянський, без моря не можу вже. Я думаю, ми ще поїдемо. І до Приморська, і до Бердянська, і до Кириловки. Все буде добре. Перемога буде за нами. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».